працювати і з вами, керівниками громад, і з вашими медиками, який найбільш прийнятний буде шлях щодо збільшення або збільшення функціоналу медиків в закладах освіти, або їх передача на заклади, на лікувальні заклади до підпорядкування закладів охорони здоров'я з зміною їх функціоналу. Зараз не прийнято ніяке рішення. Наша задача – це за місяць розробити і надати свої пропозиції, скажімо так, знизу до верху. Тому вже таке розпорядження отримав Департамент охорони здоров'я щодо організації цієї роботи, тому прошу всіх бути долученими і надати допомогу в цьому вирішенні цього питання.